Всім привіт, до вашої уваги лотнова поставка товару. Джинси чоловічі та жіночі. Чоловічі бренду Liverge. Жіночі бренду Esmara. Є різних видів та забарвлень. Чоловічі в лоті буде 5 одиниць. Розмір від 48 до 52. З розміром 48-50 буде по 2 одиниці. З розміром 52 буде 1 одиниця. Жіночих в лоті буде 7 одиниць. Розмір від 36 до 46. Всього в лоті 12 одиниць. Вартість лоту 3380 гривень. Собівартість 1 одиниці 282 гривні, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!